зритель. Мелодии, которую ты слышишь, более 200 лет. Она написана раввином Иехелем Михлом из городка Золочев, расположенного недалеко от Львова. Эту красивую музыку из 18 века до сих пор играют хасидские дворы в Иерусалиме. И для нашего фильма ее играет композитор Юлия Собецкая, которая училась в Бердичеве. И в Бердичеве, и в Золочеве, и во Львове евреи жили столетиями. Они составляли от трети до половины населения и участвовали в строительстве и развитии этих городов. Накануне Второй мировой войны в Золочеве проживали несколько тысяч евреев. Они работали врачами и учителями, и среди них были великолепные, светлые и очень образованные люди. Подумайте сами, в Золочеве родился, например, Нафтали Имбер, автор государственного гимна «Израиль», «Надежда», или лауреат Нобелевской премии по химии Роальд Хоффман, сегодня проживающий в США. Маленького Роальда и его маму спас простой учитель Николай Дзюк, прятавший их во время Холокоста. Если бы не подвиг Дзюка, то будущий гений химии был бы жестоко убит, как и остальные тысячи евреев Золочева. Героями, которые спасли несколько еврейских семей Золочева в те страшные годы, признанные члены семьи Вовкатру. Эти простые и трудолюбивые люди со всеми поддерживали очень хорошие отношения. И во время немецкой оккупации к ним начали приходить знакомые еврейские семьи и просить спасти их жизни. Эту историю нам рассказывает Иван Вовкатру, который маленьким мальчиком помогал своим родителям спасать евреев города Золочев. Вовкатру Григорий Иванович и Вовкатру Мария Григорьевна, это Романова. А це я, а дівчинка то Анна. Євреїв було дуже багато в нашому місті, то можна сказати, багато тисяч було. Тому що то було таке трохи панське місце, а маючи в виду панське, то єврейський народ, він був досить грамотний, розумний. Там були вчителі, доктора обично, ну і торговці, які мали свої магазини, то все. Ну, а батько, коли теж був не дуже поганий господар села Купані, то мав з ними стосунки. Вони просили, купили їм заготовити моркви, там буряка, картоплі, і вони це закупляли. Ну, коли прийшов німецька власть, прийшла, вона стала грозити єврейському народу, стала брати такі гетти, то назвали, такі загорожу, там їх скликали, беріть свої вищі, то, що найдорожче, і заходьте туди, і там будемо вас висувати десь. Нібито обіцяло. Обіцяло, що десь будуть вести їх в добре місце, защищати, то вони то ще не знали, що то буде їм повністю розстріл. Да. Але котрі вже зрозуміли, так як ці наші ж у нас були, що ми їх переховали, звернулись до батька, щоб їх переховати,
то ти, звернувши до батька, каже, слухай, може б ти нас рахував якийсь час, поки то німець тут. Рішили викупати підвал такий, а підвал то зробили так скромно, що оде корови їдять там в сараї, корови їдять, і там їм дають їсти. То там, де дають їсти, то називався жолоб такий. Там зробили диру до того підвалу, і в той підвал викупали, там поставили, зробили так, що можна жити. Було, то досить був великий той підвал. І ночею вони відкривався цей люк, де туди зала, а на день закривався і там засипали там сіну солому, щоб було незамітно, що там щось є таке. Хоча німці не міли так шукати, як примірно русські. Німці прийшли і спитали «Юд». Сказали їм «Нема», значить вони менш більше вірили. Хіба вже хтось доказав, або щось мало таке підозріння, то вони вже там більше могли подивитися. Ми перше вони стали писати, бо вони знали, ми ж то не знали, дехто зупиниться, дехто зупинився. А вони стали писати письма, дякувати матір, мою матір називали своєю мамою вже. Тепер вони приїхали, тому 10 років десь приїжджали, та Еля, Будора померла, а Еля приїжджала із своїм сином, син якийсь там вже високий доктор. Диплом батька миротворця. Мій батько був дуже добрий. Мій батько був лікар. Його серед ночі піднімали, він не казав, що він хоче спати. Друга година, там хтось захворів, через річку до Нивіць їхав, бо жінка там захворіла, чи там дитина, чи що там, чи в трійці так само. Серед ночі він не рахувався з тим своїм здоров'ям, своїм життям, а тих людей він не міг не прийняти. Він був дуже добрий. Він був дуже добрий, добра людина. Я його так любила. Все вискакувала йому на плечі, цілувала його все. Я його дуже любила, дуже. У мене і мама була добра, і тато добрий. Тато був безподобний. Він не міг відказати їм. Вони коли приїхали, прибігли серед ночі. Такі нещасні. Мокрі всі, мокрі, і хлопці його чотири. Ой, він не міг їм відказати. Ми не рахувалися з нічим. І кормили їх. Вони нам нічого не дали, ніц. Прийшли, я скажу, в тому, що були одіти. В тому вони прийшли до нас. А то решта, що забрали сусіди, то, що там лишилось. Кожний день
так дали сніданок, дали їсти, і я кожен день на вулицю і стояла на варті. Коли вже йшли німці, то я вже бігла до хати, давала знати, і давай ми вже з мамою. Тато в ліс стікає, бо були б забрали в Німеччину на роботу, так як всіх брали, тих людей місцевих. А ми вже з мамою той засік, так як я розказувала, вже ховали їх, бо вони на стріху були, вони вже тікали по драбинці і вниз в той підвал. Ми там що замаскирували, закривали, той засік ставили і так далі, і так далі. І так кожен день я стояла на посту, можна сказати. Кожен день я на вулиці. Як тільки вже йшли німці, то я вже давала знати. А я мусила стояти, бо нема так, на мотоциклах, на машинах. Нема вже їх повно тут, розумієте? Момент, яких 10-15 минут, вони вже тут. Тут як тут, вкрили, як ті комарі, як ті муравлі розійшлися по тих, по хатах всюди. Всюди по домах. Коли вже німці вже перестали ті нальоти, вже не було тих нальотів, а то був час пройшов. Тоді вже вони пішли від нас в Польщу. Як вони добиралися, ми не знаємо. Чи вони пішком, чи вони їхали чим, чи як, не знаю. Ну факт то, що вони добралися якось до Польщі, живі, здорові. От. А вже з Польщі вони вже два поїхали в Ізраїль, два брати, а два в Америку. Вони вже там розділилися. От. А так цілий час були в нас. У нас їсти було що. Хліб теж був, Богу дякувати. Так що ми не голодали і їм не давали голодати. Вони їли те, що ми їм кормили їх. Варили, подавали на стріх. Правда, що все було на чердаку. Зварили їсти ми з мамою. Я беру їм, подаю їм на чердак. По драбинці вилізаю на чердак і подаю їм їсти. Поїли, забрала посуду, помила. І далі на вулицю. Отак ми й жили той цілий час. Так ми спасли тих людей. І я довольна, і я рада, що вони живі, здорові. Їх вже стільки є, внуків їх вже. Подумайте, 8 чоловік приїхало до нас. То вже приїхали їхні діти, їхні внуки на церемонію. От. Скільки вже їх є? Каже Анна, якби не ви, нас би не було. Анна любила. Кажу, Анночка, ти мені як дочка, доню. Ти така хороша, ти така добра теж. Ой, я любила їх, всіх любила їх. Я дорожу ними. І вони нам допомагали, дай їм Бог здоров'я Боже. Де та Анночка? Ой, Анна. А от вона. Така добра, така проста. Людей бачиш, хто добрий, яка душа в людини.